Христос воскрес! Шановні друзі, 60-та доба активної фази російсько-української війни. Протягом доби воєнно-політична обстановка довкола України суттєвим чином не змінилася. Головні зусилля ворог продовжує зосереджувати на намаганні вийти від міста Ізюм до міст Слов'янськ-Краматорськ, посилив атаки на колишню лінію розмежування в зоні ОС, яку продовжує дотримати наші війська, і намагається вчиняти штурмові дії в районі міст Попасно, рубіж на Сівро Донецьк, але успіху немає. Ще один напрямок, на якому ворог зосереджує зусилля, це напрямок на Гуляйполе. Протягом тижня ворог просунувся там приблизно на 10 кілометрів, але оскільки наші захисники зараз там зосередили резерви, темпи просування ворога суттєво уповільнилися, і наші війська завдають йому суттєвих ударів по містам його зосередження особового складу і техніки, пунктам управління і складам з боєприпасами. Як відомо, добу тому наші війська в районі Херсонщини знищили передовий командний пункт 49-ї загальновійськової армії Російської Федерації, де загинуло два і важко поранений один генерал і декілька старших офіцерів Збройних сил Російської Федерації. Дуже складною ситуація залишається в місті Маріуполь, де противник, попри заяви вищого військово-політичного керівництва Росії на рівні президента Росії, міністра оборони Російської Федерації, продовжує зосереджувати зусилля в районі оборони наших військ на заводі «Азовсталь». Зранку там працює авіація противника, дальня авіація, стратегічні бомбардувальники, артилерія противника. І ворог зосереджує наземні сили для того, щоб просуватися вперед. Поки наші оборонці в дуже складної, неймовірно складної обстановки тримають оборону. Нагадую, що наші війська захищають там і цивільних людей, яких понад 1000 старих, літніх і малих дітей знаходиться в укріпленнях під захистом наших сил на заводі «Азовсталь». Міхайл Подоляк, радник голови Офісу Президента, запропонував сьогодні зранку, і це позиція всього Офісу росіянам, пригадати про залишки їх репутації на світовій арені і виконати рішення власного керівництва, аж би яким брехливим воно не було заздалегідь. Ми запропонували росіянам провести спеціальний раунд перемовин на місці прямо біля стін Азовсталі, викликали наших російських візаві на перемовинах, щоб домовитися про негайне припинення вогню, великоденне надання гуманітарних коридорів і звільнення або обмін наших військових на всіх військовополонених Російської Федерації. Чекаємо відповіді від Російської Федерації і нагадуємо, що наслідки вам там в Кремлі не сподобаються, якщо ви цього не зробите. Що стосується сьогоднішнього дня як такого? Угруповання повітряних сил Збройних сил України разом з іншими підрозділами Сил оборони за попередню добу знищено 17 повітряних цілей, 9 ППЛА, 3 літаки і 5 крилатих ракет. На території Донецької та Луганської області, там, де ворог зосереджує основні зусилля, за минулу добу відбито 12 атак російських окупантів, знищено 4 танки, 15 одиниць броньованої, 4 одиниць автомобільної техніки і 5 артилерійських систем. Ми віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні! А щодо Великого дня, я хотів сказати наступне. Людина – істота, яка щодня сходить на Голгофу, як зробив це 2000 років тому Христос за нас всіх. Просто в мирні часи ми часто цього не помічаємо. Зараз кожен українець відчуває, і не лише українець відчуває, що таке йти на Голгофу щодня. Ми пам'ятаємо тих, хто вже зійшов на Голгофу, пам'ятаємо тих, хто зараз майже на останньому кроці перед Голгофою, а може гине прямо зараз в цей час. Людина щодня має доводити, що вона сильніша смерті. Смерть – це не шутка. Смерть – це не жарт. Це величезна, страшна тінь, яка наповзає на душу людину. Людини з метою її паралізувати і зламати. Ми щодня протистоїмо смерті, але сьогодні це день перемоги людини над смертю. День, коли ми всі маємо пам'ятати, що ми не одні, що є Бог, який приніс жертву за нас. І його рука завжди протягнута до нас, в навіть найскрутнішому нашому становищі. Будемо пам'ятати, що у нас справжня перемога – це перемога життя, радості, світла над смертю. І насамперед її потрібно отримати внутрі. Давайте зосереджуватися на світлі, а темрява відступить нашими з вами і Божими зусиллями. Слава Україні і Христос воскрес!